наступна дискусія – діалог із інвесторами від ідеї до результатів. Роботу центральної та місцевої влади у сфері залучення інвестицій можна оцінити чи не за одним головним критерієм – це досвід компаній, які вже розвивають свою діяльність у регіоні і вже на практиці розуміють переваги ведення бізнесу в Україні. І спікери наступної дискусії – Галина Янченко, народний депутат України, голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав інвесторів. Ігор Марчук, народний депутат України, голова підкомітету з питань взаємодії держави і бізнесу та інвестицій Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Дмитро Киселевський, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань економічного розвитку, Ольга Магалецька, керівник Офісу Національної інвестиційної ради, Май Ван Мінь, генеральний директор Mareven Food Europe, Андрій Здесенко, засновник та CEO корпорації «Біосфера», Роман Волков, співвласник та керівник групи компанії «Євробуд», Євген Садовий, генеральний директор «Ресойл СА», Іван Сакаль, фінансовий директор фермерського господарства «Інагро» та Роман Григоришин, директор департаменту інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності міжнародного співробітництва і туризму Одеської обласної державної адміністрації. Ну і зараз я передаю слово модератору цієї дискусії, пану Сергію Цівкачу, виконавчому директору Ukraine Invest. Дякую, Олесь. Для мене це дуже важлива сесія, тому що це про промотування України з реальної точки зору. Як реально можна працювати в Україні і які реальні результати досягнуті. Ми будемо зараз говорити про проекти, які розпочались у 2021 році, про проекти, які були введені в експлуатацію у 2021 році, і проекти, які заплановані в 2021 році, для того, щоб їх реалізувати в наступних роках. Сесія має дуже таку символічну назву – «Від ідеї до реалізації». Треба розуміти, що роль народних депутатів, роль депутатського корпусу в розвитку регуляторної політики є надважливою. І дуже важливо, щоб ідеї поєднувалися з практичною їхньою реалізацією. Тому ми почнемо з коротких виступів народних депутатів, потім перейдемо теж до таких, будь ласка, коротких виступів бізнесу. Тому що мета цієї сесії – не обговорення, не дискусія, а фіксація факту. І я думаю, що це саме головне. Тому що ми можемо переконувати кого завгодно довгими виступами, а коли ми просто показуємо конкретний результат, зроблений в конкретному році, на основі конкретної ініціативи, це найкраща промо-кампанія. На цій ноті я хочу перейти до представлення першого спікеру, це Галина Янченка. Ще раз ми вже сьогодні представляли, це заступник голови наглядової ради Ukraine Invest, народний депутат, голова тимчасової спеціальної комісії по захисту прав інвесторів. Будь ласка, якщо ви можете, нам коротко, 4-5 хвилин максимум, про вашу діяльність і результати цієї діяльності в плані інвестиційного ринку. Колеги, ще раз всіх вітаю. Я вже говорила під час вступного слова, що в парламенті представляю парламентську спецкомісію з питань захисту прав інвесторів. І що насправді мені дуже приємно, і це дійсно такий символ, сигнал того, що слова президента Володимира Зеленського підхоплюються усіма гілками влади і далі несуться в світ, реалізовуються, генеруються якісь ініціативи. В парламенті ми також, скажімо так, отримали цей пас. Ми, отримавши м'яч на своєму полі, подумали, чим же ж парламент може допомагати і сприяти в питанні залучення і захисту прав інвесторів і загалом в залученні інвестицій. І створили спеціальну комісію. Ми бачили, що, власне, поки в нашій команді розробляється ідеї реформ, розробляється питання і судової реформи, і поки ми працювали над земельною реформою, над реформою правоохоронних органів і реформуванням багатьох інших сфер, які вже прийняті парламентом і ще приймаються, інвестори, на превеликий жаль, стикаються з деякими труднощами в Україні. І для того, щоб не упустити жодного, хто має намір інвестувати в Україну або вже працює тут, ми створили парламентську спецкомісію.
Парламентська спецкомісія працює в двох напрямках. Перший напрямок – це розгляд великих резонансних справ, скарг від бізнесу. На такі скарги ми намагаємося реагувати і розв'язувати такі проблеми. За неповних півтора року нашої діяльності нам вдалося повністю вирішити 9 великих резонансних справ, фактично врятувати, розморозити, повернути в Україну 9 великих інвестпроєктів загальною сумою в 12,5 мільярдів гривень. Але розв'язання таких резонансних справ і загалом їх розгляд не є самоціллю для парламентської спецкомісії. Вони для нас є більше як такі, знаєте, case study або case-based approach. На цих питаннях ми вчимося і досліджуємо, з якими насправді труднощами можуть стикнутися представники великого бізнесу і великі інвестиційні проекти, українські і закордонні, і що потрібно полагодити в державі, що потрібно змінити в законодавстві. Тому на основі цього є другий напрямок нашої діяльності. І тут ми також можемо говорити про хорошу позитивну динаміку. Парламентська спецкомісія вже ініціювала 6 законопроєктів і в питанні антирейдерського законодавства, і в питанні стимулювання окремих галузей виробництва, наприклад, будівництва електрокарів в Україні, і в питанні захисту прав приватної власності. Що цікаво, це те, що працюючи абсолютно з усіма фракціями і групами, ми знаходимо колосальну підтримку законодавчих ініціатив в парламенті. Більшість законопроєктів, ініційованих спецкомісією, отримують конституційну більшість голосів. І от буквально сьогодні, теж зранку, Верховна Рада ухвалила законопроєкт парламентської спецкомісії. 318 депутатів, абсолютно всі депутатські фракції і групи, проголосували за закон, який міняє систему роботи з арештованим активом. Він реформує фактично один із антикорупційних органів, з якими були певні проблеми у інвесторів. Тому, що я хочу вам сказати, що насправді ці всі історії, вони для нас, ми на них навчилися за півтора року, і тепер ми розуміємо, бачимо, яким чином ми можемо переходити до більш такої созидательної частини, і на наступний рік ми в парламенті ставимо перед собою цілі створювати, не лише закривати законодавчі дірки, або усувати проблеми, з якими зіштовхуються інвестори, а й наповнювати зміст сенсами ті інвестиційні інструменти, які прийняв парламент цього року. Ми прийняли такі прекрасні програми, підтримали знову ж таки президента, як інвестиційні няні, і Ukraine Invest, нагадаю, секретаріатом цієї програми, як індустріальні парки. Тепер необхідно наповнити всі ці програми змістом, конкретними інвестиційними проектами і зрозуміти, яким чином ми, знову ж таки, як парламент, як і інші гілки влади, можемо стимулювати і подальше зростання економіки, виробництво продуктів з доданою вартістю. Тому наступного року також ми дивимося, яким чином стимулювати переробку сировини в Україні, знову ж таки застосовуючи обидва інструменти, як певні невеликі обмежувальні заходи, так і досить суттєві сприятливі інвестиційні проекти. Тому буду рада на цьому заході поспілкуватися з усіма представниками, в тому числі, які займаються агропереробкою, тому що нам буде про що спілкуватися, і сподіваюся, разом зможемо попрацювати в наступному році над цим напрямком. Дякую. Дуже дякую вам. А зараз хочу надати слово пану Ігорю Марчуку. В нього сьогодні спеціальний день, тому що це народний депутат, який виступав таким ключовою силою в парламенті України, коли президентська ініціатива проводилась через парламент по інвестиційним няням. І сьогодні у нас є перша заявка. Це дуже символічно, що це сталося саме сьогодні. Пане Ігоре, будь ласка, слово вам. Дякую. Доброго вечора усім. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що в мене ще, ну, пане Сергію, є одна дуже, дуже символічна, ну, подія, яка пов'язана з роботою над законом про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Це дата, коли урядом України Ukraine Invest був визначений уповноваженою установою на здійснення супроводу інвесторів із значними інвестиціями. І це саме відбулося на мій день народження 17 лютого.
Ну, добре, а згідно запропонованого плану мого виступу, я мав зробити такий невеличкий екскурс в історію і розказати про процес створення закону про державну підтримку інвестиційних проєктів. Але оскільки вже і пан прем'єр-міністр, і мої колеги Галина Яченко трошечки розкрили цю тему, я зупинюся тільки на ключових віхах. І так, 20-й рік міста Давос, президент вперше в своєму виступі застосував словосполучення «інвестняні», і яке дуже лаконічно і разом з тим глибоко охарактеризувало новий підхід нашої держави у відносинах з майбутніми інвесторами. Далі робота Верховної Ради, 20-й рік, грудень місяць, ми приймаємо 252 голосами цей закон, і в лютому президент його підписує. У зв'язку з цим я хотів би відзначити швидку та ефективну співпрацю між Офісом Президента України, Комітетом економіки, Міністерством економічного розвитку, Офіс Національної інвестиційної ради. І як результат цієї швидкої і ефективної співпраці ми зараз маємо працюючий закон і вже перші заявки на 100-мільйонні інвестиції. Я думаю, на мій погляд, непогана і швидкість, і робота. А дуже коротко, оскільки я дійсно є адептом цього закону, дуже коротко по основним тезам. Мінімальний обсяг значних інвестицій – 20 мільйонів. Далі податкові та митні пільги. Визначені сфери економічної діяльності – це і переробка, це і науково-технічна діяльність, культура. Між інвестором і державою в особі Кабінету міністрів України укладається спеціальний інвестиційний договір на 15 років. Надається допомога при приєднанні до необхідних мереж, і про це вже сьогодні говорив Давид Арахамія, що є, на жаль, зараз дуже великим тормозом. Ну і забезпечення відшкодування збитків інвестора у випадку порушення його прав. Чому, на мій погляд, саме зараз є нагода для нашої країни отримати максимум від реалізації президентської ідеї стосовно інвестнянь? Ну, по-перше, ми з вами живемо у дуже турбулентному світі. В світі пандемія COVID-19, нестабільність усталених міжнародних ланцюгів створення вартості та ланцюгів постачання. Ми маємо геополітичне протистояння та зміна основних економічних парадигм. І все це, з одного боку, створює величезні проблеми, але з іншого боку, величезні можливості. Друге, сьогодні виробляти в Азії, в Китаї вже не так безпечно та доцільно, як це було ще до недавнього часу. Світові виробники диверсифікують свої ризики та переносять виробництво в інші країни, зокрема В'єтнам, Індію та країни Східної Європи. Третє, реальні масштаби світових інвестиційних потоків вражають. На міжнародному ринку цінних паперів функціонує капітал обсягом 20 трильйонів доларів США. Щорічний обсяг міжнародних кредитів складає близько 15 трильйонів доларів, а прямих іноземних інвестицій – близько 500 мільярдів доларів. І до цього великого інвестиційного пирога Україна зобов'язана долучитися. Четверте. Конкуренція між країнами за ці ресурси посилюється. Наприклад, Сітіфонд будує 10 заводів із переробки біомаси в Болгарії, а ці заводи можна було би і будувати в Україні.
Такі країни-конкуренти України на ринку капіталу, як Польща, Чехія та Угорщина, тільки з 2017 по 2020 рік залучили понад 40-35-30 мільярдів доларів США, відповідно, в економіку своїх країн. Поки що ми за аналогічний період не більше 10 мільярдів прямих іноземних інвестицій. Тому саме зараз ми маємо зосередитися на створенні найкращих умов для залучення та утримання, як і тут дуже важливо не тільки залучення, а ще й утримання існуючих інвесторів для того, щоб максимально скористатися нашим природним, географічним, людським та технологічним потенціалом. І для цього у нас в парламенті є практично всі законодавчі передумови. Інвестняні, про які ми зараз говоримо. На порядку денному у Верховній Раді законопроект про локалізацію. Про це розкаже мій колега Дмитро Кисилевський. Індустріальні парки. Все це як єдина інтегрована система має працювати на розвиток та привабливість нашої економіки для прямих вітчизняних та іноземних інвестицій. Тому що ніхто, крім нас, не потурбується за наше економічне відновлення та зростання, якщо ми самі про це з вами не потурбуємося. І на завершення хочу запросити, користуючись нагодою, українських та іноземних інвесторів вкладати свої кошти в економіку нашої країни. А інвестняням з Ukraine Invest, перевершуючи очікування, супроводжувати та надихати інвесторів на реалізацію інвестиційних проєктів. Тому що, знаєте, перефразуючи знаменитий вислів Костянтина Сергійовича Станіславського про театр, який починається з вішалки, можу сказати, що інвестиційний клімат нашої країни розпочинається з якості та відданості роботи команди Ukraine Invest. Тому нам всім бажаю успіхів. Дякую. Дуже дякую. Спільної роботи з вами, зі всіма центральними органами виконавчої влади. Дуже дякую. Пане Дмитро Кисилевський, народний депутат України, дуже активно працює в сфері напрацювання законодавчих змін і по регуляторі, і по індустріальним паркам, і по локалізації, і по іншим ініціативам, які саме спрямовані на розвиток виробництва. Пане Дмитро, будь ласка, ваш виступ до 5 хвилин, будь ласка. Дякую. Намагатимось встигнути. Колеги, ще раз представлюся. Дмитро Кисилевський, я заступник голови економічного комітету українського парламенту. У Верховній Раді ми намагаємося не тільки слухати те, що нам радять наші міжнародні партнери робити, а й уважно вивчаємо той реальний досвід, який у них є на шляху до їх економічного успіху. В першу чергу це досвід Євросоюзу і Сполучених Штатів. І ми розуміємо, що невід'ємною частиною цього шляху є державне стимулювання економіки, захист свого внутрішнього ринку, стимулювання експорту і підтримка наукоємних галузей, а не тільки боротьба з корупцією. Наші ініціативи, які ми розробляємо, покликані сприяти тим, хто створює виробництво в Україні і робочі місця, хто інвестує в реальний сектор, хто залучає місцевих українських виробників в свої ланцюги поставок. Я представлю такі три ініціативи, над якими я особисто працюю. Це локалізація, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство. Отже, локалізація. Ця ініціатива стосується державних закупівель і вимоги місцевої складової. Україна витрачає на державні закупівлі в рік приблизно 600 мільярдів гривень, з яких близько 40% – це імпорт. Зрозуміло, що така доля іноземних товарів в держзакупівлях не може влаштовувати державу, яка хоче забезпечити роботою своїх громадян. Для порівняння, в Євросоюзі проникнення імпорту в публічні закупівлі десь 8%, а в Сполучених Штатах ще менше – десь 5%, а в нас 40%. Тож ми зараз запроваджуємо підхід, за яким ті інвестори, які розгорнули виробництво в Україні або залишили українських виробників у свої ланцюги, отримують від держави дуже важливий бонус. Вони отримують не презентацію, не документ, не обіцянки, вони отримують доступ до ринку публічних закупівель. На першому етапі це стосуватиметься продукції машинобудування, залізничного транспорту, міського транспорту, комунальної спеціальної техніки, енергетичного машинобудування та аероспейсу. Ми обмежимо доступ до державних закупівель імпортних товарів з країн СНД, Китаю, Туреччини, інших країн, які не є підписантами угоди GPA. На ЄС, США і інших підписантів угоди GPA вимоги локалізації не розповсюджуватимуться. Для мене особисто це дуже неприємний факт, але це той компроміс, який нам довелося піти через те, що наші міжнародні партнери дуже віддано блокували цю ініціативу.
будемо рухатись тим не менше далі в цьому випадку. Таким чином, розгортання виробництва в Україні – це гарантований доступ до державних закупівель. Тому, будь ласка, ми готові віддавати гроші українських платників податків тим, хто створює робочі місця і залучає технології до нас. Вимога почнеться з 10%, скоріш за все, з 2022 року, якщо ми його зараз приймемо, і поступово збільшуватиметься до 40% з кроком 5% на рік. Далі – індустріальні парки. Сьогодні вже про них говорили. Ми запроваджуємо в Україні фінансові та інфіскальні стимули для індустріальних парків і тих компаній, які створять там своє виробництво. Вже набув чинності закон, за яким передбачена можливість державної компенсації вартості підведення доріг і мереж до індустріальних парків, вартості підключення до мереж всередині індустріального парку і можливість компенсації відсоткових ставок по кредитам. На наступний рік вперше в бюджеті нам вдалося домогтися 400 мільйонів гривень на ці фінансові стимули. Знову ж таки, це трохи, приблизно в 5 разів менше, ніж хотілося б, і ніж уряд мав передбачити, а йому було завдання 2 мільярди передбачити законом надане. Але це вже значно краще, ніж нічого, тож далі буде більше. В процесі схвалення парламентом ще два законопроекти, які передбачають ряд фіскальних стимулів. Це звільнення від імпортного ПДВ на обладнання, це звільнення від імпортного мита на обладнання і можливість не платити 10 років податок на прибуток. Також ми надаємо право місцевому самоврядуванню надавати пільги по місцевим податкам. Тобто ми озброюємо українські громади реальним інструментом у боротьбі за інвестиції. І як абсолютно справедливо сказав сьогодні заступник міністра регіонального розвитку, ми очікуємо конкуренцію громад за залучення в інвестиції. І я в цьому питанні дуже вірю в українських мерів і в українські спроможні громади, що коли вони почнуть конкурувати за інвесторів, я думаю, що вони будуть досить ефективні в цьому. І сподіваюся, що ми ці два закони незабаром приймемо і вже наступного року ці фіскальні стимули запрацюють. Таким чином, після набуття чинності цих двох законопроєктів, останніх Україна запропонує інвесторам наступне. Ділянка землі промислового призначення. Туди за рахунок держави можна компенсувати вартість підведення доріг, мереж, інфраструктури, компенсувати вартість підключення до мереж всередині парку, отримати компенсацію відсоткових ставок по кредитам і отримати низку податкових пільг. Я думаю, що це, як для початку, вже непогана пропозиція для інвесторів. Звичайно, ми розуміємо, що це ще менше, ніж те, що інші країни пропонують, тому ми будемо рухатись в напрямку розширення цих стимулів. І коротко фінансування експорту. Цього року Україна нарешті запустила експортно-кредитне агентство. Ну, тут нема чим пишатись, тому що всі інші країни вже, мабуть, там десятиліття назад його створили, але колись і нам треба починати, ми його нарешті запустили, у нього є люди, є гроші, є приміщення, є законодавча база, у нього є продукт, вони вже нарешті почали його продавати. Слава Богу, мали почати 16-го року, але, на жаль, попередні уряди були відверто неактивні в цьому питанні. Зараз ми дошліфовуємо законодавство, тож у них незабаром з'явиться вже хороший реально затребуваний продукт – це поліси, які банки зможуть приймати в якості забезпечення по кредитам. Тому ми працюємо над тим, щоб це якомога скоріше сталося. Ось так. Є також низка галузевих ініціатив, буквально їх назову – мораторій на експорт лісу-кругляку. Це деревообробка. Ви розумієте, що це єдина галузь, яка у нас росте безперервно з моменту введення мораторію на експорт лісу-кругляку. Поцікавтеся статистикою. Підвищення мита на металобрух – це металургія, в тому числі електрометалургія у зв'язку з грінділом – це дуже важливе питання. Стимули для виробництва електротранспорту. Ми їх вже прийняли, ці закони вже прийняті. І космічна програма в процесі розгляду. Завершення виступу я хочу сказати наступне. З кожним роком ініціативи по стимулюванню саме виробництва в Україні ставатимуть потужнішими. Оскільки добробут українських громадян зростає, ми бачимо, тож Україна сама по собі ставатиме більш цікавим ринком. І з іншого боку, Україна близька до ЄС, має угоду про асоціацію і відповідно має переваги по розміщенню виробництв тут у нас для Євросоюзу в порівнянні з ринками азійських країн, від яких зараз Євросоюз намагається відійти. Ковід і інші причини. Також Україна веде перемовини з ЄС щодо особливостей застосування СІБАМ, грінділ і інших оцих екологічних обмежень. Я сподіваюся, що ми домовимося, і тому Україні буде перевага порівняно з іншими країнами. Тож, варто цим цікавитись, варто інвестувати в виробництво в Україні. Дякую за увагу. Дуже дякую, пане Дмитро, дякую за вашу роботу. Зараз хочу надати слово Ользі Михайлецькій, тому що в неї теж сьогодні спеціальний день, пов'язаний з проєктами по інвестняням. Це керівник Офісу Національної інвестиційної ради при президентові України, людина, яка дуже багато зусиль доклала для того, щоб писати, лобіювати цей законопроєкт, а потім закон, і взагалі підтримувати всяким чином цю ініціативу. Будь ласка, пані Олю, до 5 хвилин. Дякую дуже. Сергій, добрий вечір, шановні панове, і вітаю всіх високоповажних учасників форуму, Сергію Цівкачу, безмежна вдяка, та команді «Ukraine Invest» за запрошення.
Також хотіла привітати сьогодні шановних наших народних депутатів з тим, що підтримали у другому читанні податковий законопроект про Дія Сіті, до якої ми також були долучені, і вам за це сьогодні велика вдяка від нас. Бо час не спинається, і ми працюємо не лише над інвестиційними няннями, а над низками законодавчих ініціатив, які допоможуть в країну вкладати гроші, інвестувати, та це стосується різних безлічі секторів економіки. І взагалі успішне залучення інвестицій, воно базується на трьох основних китах. Це перше – сприятлива інвестиційно-орієнтовна законодавча база, звісно, до якої ми всі причасні, і особливо наш парламент. Друге – це стратегія залучення інвестицій. І третє – це стабільна економічна та політична ситуація і верховенство права. Я б хотіла коротко поділитися з вами ситуацією на українському бізнес-ринком та останніми інвестиційно-орієнтовними законодавчими ініціативами. Що ж, минулого року ми всі бачили такі приклади успішні, як підписання Ольвії та Херсону. DP World придбала 51% акцій TIS Container приблизно за 100 мільйонів доларів. Німецька компанія Костел розпочала своє будівництво заводу в Київській області. ArcelorMittal розпочав будівництво нового заводу вартістю 250 мільйонів доларів. І цей рік розпочався також не менш успішно. І навіть у важкі часи пандемії Україна вже має заяви від інвесторів про їхні проекти. І, зокрема, це компанія Феднова у Львівській області, свій просвійновий завод, аналогів в якому немає в Східній Європі. І сума інвестицій буде полягати більш ніж 20 мільйонів доларів. Південно-корейська компанія Caris, виробник пластикової дорожньої інфраструктури, планує побудувати в Україні завод, який буде виготовляти екологічно чисті бампери з переробленого пластику. І обсяг інвестицій складе біля 60 мільйонів доларів. Звісно, австрійська компанія HED розпочала будівництво заводу влітку з виробництва гірського лижного спорядження у Вінниці. І ця сума інвестицій, вона складає більш ніж 80 мільйонів євро. Компанія UMG Investments розпочала проєкт будівництва терміналу в морському порті Південний. Компанія ЕТБ у 2021 році планувала інвестувати більш ніж 410 мільйонів доларів. Це, звісно, не весь перелік, це лише поодинокі приклади. Щоб залучити, звісно, більше інвестицій, разом з USAID, Ukraine Invest, Мінекономіки та програмою USAID «Конкурентна економіка України», компанії Ernst & Young та нами, ми представили влітку стратегію із залучення прямих іноземних інвестицій в Україну. І стратегія включає в себе сектори, такі як транспортна інфраструктура, енергетика, виробництво сільськогосподарської продукції з високою доданою вартістю, високотехнологічне виробництво та IT-інфраструктура. І містить конкретні рекомендації щодо того, як зробити країну більш привабливою для потенційних іноземних інвесторів, як із точки зору релокації виробничих потужностей, що, звісно, збігається із нашою сьогоднішньою такою наріжною темою нашого форуму, так і з точки зору старту діяльності в Україні. Повну версію стратегії ви можете знайти і на сайті, нашому сайті, і на сайті Ukraine Invest. Прошу вас. Проте, варто зауважити, що без відповідного інвестиційно привабливого законодавства в Україні реалізація будь-якої стратегії стає під загрозою. І саме інвестиційно-орієнтовне законодавство є важливим інструментом, який має допомагати імплементації стратегії та досягненні поставлених цілей. Отже, вітаю вас з тим, що у нас розпочалася чудова робота по інвестиційним няням. Вітаю з першими заявками. І також, думаю, в майбутньому ми вже можемо привітати та розпочати роботу над законопроектами по податковим змінам до індустріальних парках і також до локалізації, і готові долучатися та допомагати. Завжди з вами. Дякуємо. Дуже, дуже дякую, пані Олю. Дякую за таймінг. Саме до секунди ви дотримали, не більше. Зараз я хочу перейти до презентації бізнесу. Не до презентації, а до їхніх коротких тез щодо їхньої діяльності. Ми хочемо почути, де ви працюєте, що ви робите, як ви реагуєте на зміни в регуляторній політиці, які держава застосовує, і які можете дати нам пропозиції і коментарі. Я хочу запросити пана Майван Міня, це генеральний директор Mareven Food Europe. Mareven Food – це міжнародний виробник харчових продуктів швидкого приготування. Ролтон бренд, ви, напевно, всі знаєте, це саме компанія Mareven виробляє цей продукт, також Big Bon, також Petra. Починаючи з 2007 року, компанія веде господарську діяльність в Україні і інвестує в економіку України
вже станом на сьогодні понад 62 мільйона доларів США. Будь ласка, ваш виступ. Thank you very much. Maybe I can speak in Russian. Я можу говорити російською. Якщо вам російською зручніше, то будь ласка. Уважаємо дами і господа, нас компанія Maria Benfus, ми вже 10 лет інвестували в Україну. На даний момент ми інвестували більше 60 мільйонів США в город Берисяков, Київський область. І на даний момент нас продукції представлені фактично не тільки в ринок України, но более 20 стран мира. Рынок у нас очень перспективный. Это рынок Польши, рынок Германии и рынок Англии. Самый большой перспективный. Будем продолжаем инвестировать в рынок Ближний Восток и Северная Африка. Это рынок МЕНА. И мы считаем, что это Украина является одним из точки, которые мы можем больше инвестировать и продолжаем инвестировать в Украину, чтобы здесь построить самый большой завод холдинг для обеспечить европейский рынок и рынок сбыт, который мы имеем. Планируем первый этап, мы хотим инвестировать более 500 миллионов долларов США. Если первый этап успешный, мы можем увеличиваем это еще на 50 миллионов долларов США. Комплектно в ближайшие 5 лет, возможно, достигать более 100 миллионов долларов США. И мы в данный момент уже плотно обсуждаем инвестиционный проект с Украинвест. Также обсуждается это нюансы, юридический момент с миссис Онга. И в данный момент товар из Украины едет, некоторые это трудности, когда это продать за рубежом. Вы знаете, европейский это вопрос очень трудный по качеству и ценообразованию. Для этого работа товара и личность товара сделана из Украины. Made in Ukraine. Любой компании нужен инвестировать очень много в инфраструктуру, в базу сырьевой материал. И надеемся, чтобы это на сегодня, это форум, мы очень хотим, чтобы это на уровень государственный ускорить процесс по привлекательной инвестиционной программе, чтобы помочь нас, компании и другие компании ускорить процесс инвестиций в рынок. И мы надеемся, чтобы это не только нас, компания, и много компаний хотят сюда инвестировать и правильно, Украина будет на земле, и будет Украина стать одной из самой развитой экономики Восточной Европы. И товары здесь есть шанс покрывать все рынок Европы и рынок смены Африка и другой рынок. Спасибо большое и надеемся, что вы... Спасибо большое за вашу работу в Украине. Спасибо за ваши следующие планы. Будем предоставлять всю поддержку и по механизму господдержки, по инвестиционным няням и любые другие возможные пути вашей поддержки будут обеспечены для вас. Зараз я хочу перейти до наступного спікера. Це пан Роман Волков. Тільки нещодавно ми відкривали нове підприємство сім'ї Волкових. Це сім'я, яка займається підприємництвом і в Західній Україні, і в Центральній Україні. Саме це підприємство було відкрито в Кропивницькому. Було дуже приємно бачити такий, знаєте, потужний середньоукраїнський бізнес, який знає, як добиватись результату, який вміє, який це показує на практиці. Пане Романе, дуже приємно вас бачити саме на вашому виробництві. І, будь ласка, до 5 хвилин розкажіть, які у вас плани, що ви зараз робите, які є ще, може, ініціативи, які треба започаткувати. Алло, пропаузу, трошки не чую вас. Ви чуєте? Чуєте зараз? Говоріть. Добрий вечір. Дозвольте представитись. Волков Роман, співвласник, керівник компанії «Вудбуд». З 2005 року в місті Калуш Івано-Франківської області ми виготовляємо сучасний, екологічно чистий, енергозберігаючий термозацільний матеріал пінопласт або пінополістирол. Потужність виробництва 300 тисяч метрів квадратних пінополістиролу в місяць.
З даного заводу ми доставляємо продукцію на всю територію Західної України. Оскільки товар є недорогий і доставка займає велику вартість, собівартості, ми вирішили збудувати нове виробництво в місті Кропивницький. У 2021 році ми завершили будівництво та запустили новий завод у місті Кропивницький. На сьогоднішній день це перший повністю з нуля запроектований та збудований завод з виготовленого пінопласту. На виробництві встановлене сучасне європейське обладнання останньої генерації. Потужність першої лінії 150 тисяч метрів квадратних в місяць. У 2023 році буде запущена друга лінія, яка у два рази збільшить потужність. Я дуже радий і дуже дякую президенту України, який запустив нову державну програму з енергоефективності та енергозбереження. Енергомодернізація будівель дозволить не тільки зменшити рахунки на опалення взимку та кондиціонування влітку, а також зробить наше повітря чистішим, оскільки ми будемо спалювати набагато менше палива та викидати менше СО2 в атмосферу. Також наша держава зможе стати енергонезалежною. Аналогічні програми вже давно працюють в європейських країнах. Я впевнений, що ми візьмемо найкращий європейський досвід та запровадимо його в Україні. Наприклад, сьогодні в європейських країнах вимоги до енергоефективності будівель орієнтовно на 50% вище, ніж в Україні. Знаю, що в нашій державі теж планується запровадження європейських норм з термомодернізації будівель. Нам потрібно це робити якнайшвидше, оскільки діючі стандарти є нижчими, будівлі можуть бути недостатньо утепленими. Хочу подякувати урядовому офісу Ukraine Invest, який надає комплексну підтримку українським та іноземним інвесторам. Я дуже радий такому сучасному підходу, коли держава йде на зустріч бізнесу, готова підтримати та допомагати його у вирішенні складних питань. Таким чином, збільшуючи кількість робочих місць, сплату податків та загальний розвиток економіки. Дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Дуже дякую, пане Романе. Як ми бачимо, це типовий приклад української продукції, яка буде вироблятися для українських бюджетних програм, наприклад, в сфері енергоефективності. Тобто це будівельні матеріали, які утепляють будинки. І ми не будемо платити іншим виробникам в інших країнах, ми будемо залишати гроші ці тут, ми будемо створювати робочі місця тут. Дякую вам і маю надію, що саме ця програма по енергоефективності дасть вам можливість розширення ринків збуту і, можливо, побудови також нових ваших ліній. Дуже дякую, гарного вам дня. Зараз я хочу надати слово пану Євгену Садовому. З першого погляду, це не виробнича компанія, Rizoil, це логістична компанія. Але як може виробництво працювати без логістики? Логістика – це та складова, без якої виробництво може бути заблоковане, без якої виробництво не зможе постачати свою продукцію на ринок збуту і бути повноцінним учасником ланцюгів постачання. Пане Євгене, будь ласка, слово вам. Я знаю, у вас є дуже гарний відеоролик. Я попрошу своїх колег його зараз включити. І після того ми почуємо ваш виступ. Будь ласка, включіть відеоролик. Добрый день, уважаемые коллеги. Спасибо за представление. Я буду говорить от лица швейцарской компании, которая уже 20 лет системно инвестирует в развитие инфраструктуры в этой стране. И хочу сегодня обратить ваше внимание на проект строительства пирса, стоимость которого более миллиарда гривен. С этим проектом я впервые ознакомился 10 лет назад, когда в составе делегации американской компании осматривал возможность инвестирования и заключения партнерского соглашения с компанией Rizoil. Так сложилось, что еще тогда проект и мной, и коллегами был очень высоко оценен. Это возможность размещения
продуктов производства украинских фермеров на внешних рынках. Это возможность предоставления услуг по скоростной обработке судов. Это развитие каботажного флота. Все это тогда было понятно, и уже тогда мы видели потенциал этого проекта. Но, как показала практика, те из моих коллег, которые не спешили с инвестицией, были в чем-то правы, в чем, к сожалению, в данном случае победил пессимизм. 10 лет понадобилось для того, чтобы получить все разрешения и согласования. Это достаточно амбициозный проект. Наша команда сможет, я надеюсь, его реализовать за 1 год. Но еще раз подчеркну, 10 лет для всех получений, всех согласований. Уже на этапе, когда все разрешения и согласования были получены, мы проводили достаточно сложные переговоры с государственной организацией администрации морских портов Украины. Суть соглашения очень проста. Ресол инвестирует в строительство гидротехнического сооружения, администрация морских портов обеспечивает дноуглубление. Договоренность такова, что благодаря увеличившемуся грузопотоку, который обеспечивает наша компания, возврат инвестиций произойдет до 5 лет для государственной компании. Мы взяли на себя обязательство деньгами компенсировать разницу в случае, если данная окупаемость в данном проекте не будет достигнута. Поэтому еще раз хочу сказать, что проект действительно крайне интересный, он создает новые рабочие места, он позволяет размещать продукцию, как я уже говорил, украинских фермеров на внешних рынках, но тем не менее мы столкнулись с рядом сложностей, которые, хочу поблагодарить компанию Ukraine Invest, которая помогла нам в организации диалога с Министерством инфраструктуры, с администрацией морских портов, хочу поблагодарить посольство Швейцарии за активное участие в поддержке нашего проекта и аплодирую оптимизму акционеров компании Resol Шатеха Джишвили Александру Бинову, которые задумали этот проект 13 лет назад, не потеряли уверенность в себе и все-таки реализовали, смогли реализовать то, что было задумано. Спасибо большое. Спасибо вам большое за вашу работу, за то, что вы делаете. Готовы дальше поддерживать ваш проект. Зараз я хочу надати слово пану Івану Сакалю, це фінансовий директор компанії Інагра або група компанії Агрофюжн. Компанія, яка дуже відома як в Україні, так і в світі, це один з найбільш потужних виробників томатної пасти. Будь ласка, пане Іване, ваш виступ, ви приєднуєтесь онлайн. Добрий вечір, я дуже дякую за запрошення. І враховуючи природню втому учасників, бо вже пізній час, додам південний інвестиційний оптимізм. Я представляю групу компанії Agrofusion. Це суто українська компанія, інтегрована. Ми вирощуємо томати і виробляємо томатну пасту. Ми єдині в світі, хто вирощує томати на українських чорноземах. А як всі знають, українські чорноземи є еталоном родючості у Парижській палаті мір і ваги. Представте собі, 15 років назад ми створили маленьке фермерське господарство площею 80 гектар. У нас був один трактор і 10 працівників, які перед собою поставили амбітну ціль відродити томатну індустрію в Україні. Сьогодні наша компанія входить в топ-5 європейських і топ-10 світових переробників томатів. І я думаю лише тому, що в наших томатах нема жодної гривні хабарів чиновникам, у нас нема жодної гривні ухиляння від податків і жодного ухиляння від постійного вдосконалення нашої якості. Зараз у нас працює 2600 працівників, і ми збудували 4 сучасні європейські заводи. Ми все починали з нуля. Ми нічого в державі не приватизували, нічого не купляли.
Я дуже радий, що нашими партнерами були ЄБРР, Міжнародна фінансова корпорація і Європейський інвестиційний банк. От така проста формула успіху нашої компанії. Але на цьому можна було і закінчити свій виступ. Але я розумію, що всіх учасників, особливо наших іноземних інвесторів, цікавить одне питання. Чи є сенс вкладати в українську економіку очами українського інвестора? Моя відповідь, звичайно, буде стверджуючою. Так, сенс є. Пам'ятаєте вислів: у гавані кораблі завжди знаходяться у безпеці, але вони їх будували не для цього. Україна на самому разі стає інвестиційно привабливою, і тому за останні роки вдалося подолати хронічні проблеми, які десятиліттями відвертали від України інвесторів. Я думаю, що їх було три. Це відшкодування ПДВ. Ви знаєте, що по різним оцінкам корупційна составляюща цього податку була десь 35 мільярдів гривень в рік. Архітектурно-будівельні дозволи. Неможливо було навіть побудувати вуличний туалет без хабаря. І, звичайно, це свавілля фіскальних органів. Звичайно, всі ці проблеми подолані завдяки бізнес-спільноті, завдяки асоціаціям, особливо таких потужних, як Європейська бізнес-асоціація, як Офіс бізнес-омбудсмена, Американська торгово-промислова палата. Отримати зараз архітектурно-будівельні дозволи можливо через портал Дія. От ми вже скористалися цією можливістю і впевнені, що це значний прорив в цьому напрямку. Що стосується свавілля там фіскальних органів, законодавчо це вже упорядочено, і ми дуже надіємося, що, наприклад, податкова служба стане сервісною службою, але створення такого потужного Офісу бізнес-омбудсмена було своєчасним, і ми дякуємо ЄБРР за цю ініціативу. І сьогодні цей офіс захищає бізнес-спільноту від недоброчесних чиновників. Хочу сказати, що представте собі любого інвестора, який в українських реаліях постійних змін і реформ не знає, за що братися і як отримувати дозвільні документи. Звичайно, що офіс бізнес-нянь сьогодні став професійним провайдером наших інвесторів. Не можу не окреслити дві проблеми, їх дуже багато. Але я дуже радий, що Давид Рохамія в своєму виступу окреслив одну з проблем. І я думаю, що в Україні сьогодні вкрай важливо, необхідно радикально вирішити проблему приєднання об'єктів до мереж газу і електропостачання. До сих пір все-таки залишаються незрозумілі ідеї і дискримінаційні умови для бізнесу. Мені здається, що треба прискорити запуск Бюро економічної безпеки, особливо по боротьбі з тіньовим бізнесом. Чесний і прозорий бізнес страдає від тіньового бізнесу, і він не може з ним конкурувати. Але, розумієте, я впевнений, що не буває великих справ без великих перешкод,
І тому я думаю, що всі перешкоди ми подолаємо. І саме тому хочу нагадати всім нашим учасникам, що в Україні є багато успішних компаній. А успіх, як ми знаємо, це постійна готовність використовувати шанс. Зараз в Україні такий шанс з'являється. Дуже саме дякую, Іван Іванович. Я дві хвилиночки. Зараз тому ми зараз починаємо реалізовувати інвестиційний проєкт в Чаплинці. Це кордон з окупованими територіями Криму. Будувати самий сучасний завод в Європі разом з офісом бізнес-інвестнянь. І ми дуже надіємося, що ми цей проєкт вдачно реалізуємо. І хочу просто закликати, що допоки у інвесторів є 1% віри, в Україні у вас буде завжди 99% шансів. Дякую. Дуже дякую вам. Я думаю, що Україна вже пройшла період великих викликів, і в нас зараз чистий період великих досягнень. І нам треба рухатись вперед і вже забувати про проблеми, які були, але допрацьовувати ті, які ще не вирішені до кінця. Дуже вам дякую теж за вашу роботу, за те, що ви розвиваєте імідж України, тому що нам, Ukraine Invest, наша мета – це залучення прямих іноземних інвестицій. Але ми дивимося на це по-іншому, тому що як можна залучити прямі іноземні інвестиції без сильного місцевого бізнесу? Ніяк. Тому ви – це ті, на кого ми працюємо в першу чергу, і вашим прикладом залучаємо іноземних інвесторів. Зараз я хочу перейти до виступу коротенького. Я навіть можу чітко сказати, скільки він буде, тому що це запис. Це Андрій Здисенко, компанія «Біосфера». На жаль, він не встиг, в нього бізнес-зустріч, і він нам зробив коротенький запис, його привітання, яке ми теж хочемо послухати. Будь ласка, інженери, якщо можете включити цей запис. Добрий вечір, Сергій Цивкач, уважаємі колеги, партнери. Я рад приветствовать вас из Днепра. Здесь готовится к запуску первое в Украине производство нетканного полотна для влажных салфеток. Вот, это очень технологичное оборудование. Инвестиции составили более 21 миллиона евро. У нас топовое европейское и мировое оборудование. Вот, цех построен с нуля. Мы готовились к этому проекту 3 года, и на стадиях проекта есть понимание того, что необходимо сделать для того, чтобы такие производства открывались, подобные производства открывались в Украине. В первую очередь, безусловно, важны налоговые льготы. Я считаю, что прекрасен опыт Эстонии, налог на выведенный капитал, что позволяет реинвестировать в развитие, а не платить сразу налог на прибыль. Это большое подспорье для бизнеса. Освобождение или уменьшение от НДС, ввозимое оборудование для современных производств. Также подключение, выделение участков, налоговые различные льготы, которые необходимы инвесторам для запуска производства в Украине. То есть нам нужны конкурентные условия, которые есть, например, в Польше, в Эстонии, Литве. Вот. Но самое главное, безусловно, нам нужна полная гарантия частной собственности и отсутствие включения бесконечных проверок государственных органов для предприятий. Я думаю, что нужно для новых предприятий установить мораторий на проверки и жестко наказывать, если они будут, потому что они разрушают климат инвестиционный и не дают нормально работать предприятиям. Вот. Есть много других аспектов, о которых стоило бы рассказать. В ПРИСУП создан промышленный комитет, куда входят самые передовые собственники самых передовых предприятий. Вот, мы готовы организовать круглый стол и сделать все необходимое для того, чтобы поделиться нашим опытом и идеями. Ему Андрій Здисенко заочно. Я ему теж повідомлю про його виступ. Тільки що зробив відео, надішлемо йому, він побачить.
Зараз у нас останній виступ, який нас відокремлює ще від кофі-брейку. І з першої точки зору теж можна сказати, а чому в цій сесії, чому, який зв'язок з виробництвом? Я хочу представити Романа Григоришина, директора департаменту інвестиційної зовнішньоекономічної діяльності міжнародного співробітництва туризму Одеської обласної державної адміністрації. Чому ми запросили пана Романа? Ми завжди раді його бачити, але сьогодні особлива нагода. Тому що Україна за ініціативи пана Романа, команди, губернатора, голови Одеської ОДА подали заявку на те, щоб на Одещині, в Одесі, провели Експо-2030. Якщо Україна виграє цю заявку, то я впевнений, що у багатьох виробників в Україні з'являться замовлення для того, щоб побудувати цей об'єкт. Будь ласка, пане Романе, до 5 хвилин, тому що ми трошки вже запізнюємось по таймінгу. Дякую, пане Сергію, дякую, шановні друзі. Ми дуже часто говоримо про інвестиції, але не так часто даємо світу глобальні маркери чи маяки, які б стимулювали реальний притік капіталу в нашу економіку. І справді, я приїхав з Одеси, і Одеса таке цікаве місто, яке має велику історію, яке є дуже амбітним, яке колись було одним із світових центрів торгівлі. Ми всі пам'ятаємо там з історії Портофранко, цю мультинаціональність, яка збереглася до сьогодні. Проте, коли прийшла нова команда в Одеський регіон, ми думали, тобто, який маркер чи що дати цьому місту, щоб воно глобально його вивело на новий рівень, і якась повинна була бути амбітна мета. І мені здається, що ми з цією задачею наша команда справилась під керівництвом голови Одеської обласної адміністрації Сергія Гриневецького. І завдяки підтримці уряду України, саме прем'єр-міністра, Україна справді подала 15 жовтня подала заявку до Міжнародного бюро виставок у Франції, заявку на проведення, на участь у конкурсі на відбір країни господаря проведення всесвітньої виставки Експо-2030. Подали ми, звісно, Одесу. І серед наших конкурентів є ще 4 країни. Це Пусан, Південна Корея, Москва, Росія, Італія, Рим і Ер-Ріад, Саудівська Аравія. Я дуже часто, коли починаю говорити про нашу цю ідею, дуже часто зустрічаюся з таким скептисом, тобто, ну, яке, особливо тих людей, які побували в Дубаї. Да? Тобто, ну, яке Експо в Одесі. Проте, якби нюанси в деталях. Так? І якщо подивитися на специфіку вибору місця проведення, то вона дуже схожа з вибором з олімпійським принципом. Тобто двічі підряд в одному регіоні фактично не проводиться ця виставка. І тепер дивимося по конкурентах. В 25-му році Осака, Японія, Південної Кореї в 30-му дуже маленькі шанси. В 20-му році відбувається зараз в Дубаї. Відповідно, якщо дадуть право Саудівській Аравії, це буде 10 років підряд Експо у Азії. А в 15-му році вона була в Мілані, в Італії. Тому в Риму, відповідно, так само не такі великі шанси. І залишається 2 кандидати. І навіть в Міжнародному бюро про це нам наголосили. Тому тепер наша задача, оскільки в нас є шанс, і президент, коли ми робили презентацію, сказав, що якщо у нас є шанс, то за нього потрібно боротися, то тепер наша задача нашої держави якісно підготувати нашу заявку одеській владі, тобто провести всі відповідні підготовчі елементи, підготовчі процеси стосовно там земельної ділянки, намалювання, якби формування бізнес-плану Експо. І відповідно це така синергетична робота уряду і місцевої влади. І щойно, буквально сьогодні, відбувалася Генеральна асамблея Міжнародного бюро. Вона відбувалася через ковідні обмеження в режимі онлайн. І українську заявку представляли 2 віце-прем'єра. Перший віце-прем'єр Юлія Свериденко та Михайло Федоров. А також дуже талановита дівчинка з Одеси, Каріна Кардаш. І на мій суб'єктивний погляд, ми, звісно, поділимося з усіма колегами записом нашої презентації, ми вже побачили всі інші країни. Перший етап, мені здається, що ми точно одні з перших. Тому я коротко розказав.
Звісно, ми з паном Геннадієм Чижиком буквально в кулуарах спілкувалися, що нашій країні не вистачає амбітних проєктів. І саме такі проєкти повинні народжуватися не тільки в Одесі, а й в інших регіонах і ставати національними проєктами, національною ідеєю. Дякую. Дуже дякую, пане Романе. Я впевнений, що про вашу ініціативу ми будемо чути ще багато з багатьох телеканалів і з багатьох країн. І щиро зичу вам успіху і всієї Одеській області і всій Україні. Ми зараз переходимо до кавабрейку, коротенько, будь ласка, 15 хвилин. І наступна сесія є надважливою. Якщо перша сесія це була про аналітику, про пропозицію уряду, про пропозицію народних депутатів, про екскурс до заводів конкретних, які працюють в Україні, то друга сесія це про те, як працює бізнес-дипломатія. Це тобто, як нам промотувати інформацію про успішність українського бізнесу в інших країнах. Мені, якщо б я був фермером з Огайо і дивився на теленовини про Україну, я би, мабуть, ніколи не проінвестував в Україну. Проте, якби я приїхав в Рівне, чи Донецьку область, чи у Львівську область, чи в інше місто України, коли я побачив би, як надається підтримка владою, який успішний бізнес працює, я би точно прийняв рішення інвестувати. І наступна сесія – це про те, як нам забезпечити ефективні канали бізнес-дипломатії і доносити вірну інформацію до інвесторів по всьому світу. Дякую, будь ласка, до 15 хвилин і повертаємось. Так, друзі, ми повертаємося о 19:00 рівно, тож, будь ласка, залишайтеся з нами.